велосипедом на роботу. Так, громадські активісти закликають львів'ян користуватись велосипедом на противагу тісним маршруткам у ці спекотні дні. Саме зараз на площі Ринок розпочинається велопробіг «Енергія руху». Велосипедисти стартували. Їхній маршрут пролягатиме від площі Ринок через вулицю Баринди вздовж проспекту Свободи і зворотно на площу Ринок. Цей захід відбувається в рамках Європейського тижня сталої енергетики, який триватиме у Львові від 23 до 27 червня. Ідея виникла спонтанно, до нас звернувся департамент економічної політики, який організовує Європейський тиждень сталої енергії, що ми допомогли їм і організували якийсь спортивний захід, який був дуже актуальний до цього тижня. Подумавши з працівниками, ми вирішили, що найактуальніше буде в даний час – це велопробіг. Попередньо ми чекали на 30, але, як ви бачите, дуже багато, їх, напевно, понад 50 є. Сподіваємося, що ще долучиться і буде більше 60-70 учасників. Велосипед у Львові стає популярніший. Дуже популярніший, з кожним роком все більше і більше. Нарешті львів'янам вдалося збагнути, наскільки важливим є такий транспортний засіб, як велосипед, адже це екологічний транспорт. Львівська міська рада всіляко намагається популяризувати велорух у місті. Для цього вже прокладені велодоріжки на вулицях Липинського, Науковій, Городоцькій, на проспекті Свободи. Також обладнані велостійки для паркування і навіть з'явились центри прокату велосипедів. Продовж найближчих років планується об'єднати велодоріжками всі райони міста. Учасники, а це і знатні чемпіони, і навіть юні школярі, вже фінішували і готові з нами поділитись враженнями від велопробігу. Цей велопробіг присвячений нашому життю. Я рахую, що такі велопробіги в крупнішому масштабі вони повинні відбуватися, тому що народ зацікавлюється цим, народ хизується, дивиться, як люди перетворюються в здоровий спосіб життя. А то здоровий спосіб життя – велосипед. Всі болячки пропадають, все пропадає. Я коли професійний спорт закінчив свій, почав займатися ветеранським. А ветеранський у нас спорт з 30 років. І от до цього часу я скільки вже років займаюся? 53 роки займаюся. Користь від їзди на велосипеді збагнули і діти. Вони також випробували свої сили у цьому пробігу. Багато років катаєшся? Вже два. Досить легко по велодоріжкам. Ну, так трохи змучуюся по дорогам, там ями. А так по велодоріжкам досить. Просто на велосипеді їздиш? Так. Ну, от катаєшся. Того року почала. Любиш багато кататися? Так. Який твій найбільший маршрут? 60 кілометрів, так, щоб за день. Тобі як, сподобалося кататися? Так. Так. Але то було мало ще. Мало? Любиш багато їздити? Так. Скільки найбільше? Ну, може, 20 кілометрів, 30. Та багато, але не завжди. А сьогодні як тобі сподобалось? Угу. Тільки я хочу, щоб ми побільше покаталися, щоб ми екскурсію провели по всьому Львові. І справді, їзда на велосипеді збадьорює, покращує роботу серцево-судинної та дихальної системи і м'язи зміцнюються. Саме такими акціями, як сьогоднішня, львів'ян закликають долучатись до користування велосипедом. Вже сьогодні наше місто чи не єдине в Україні, де розвивається велосипедний рух. Тож сподіваємось, Львів таки стане маленьким Амстердамом, де велосипед буде найпопулярнішим і улюбленим засобом транспорту.